кожна з нас до своїх шлюбів нормально так лайна вкусила. Коли я однажды підняла очі на офіціанта, щоб щось йому сказати, мені в голову полетів пакет з соком. Серйозно? Ага. Да, просто подивилася, а там смс-ка досі там... на мені твій запах. А може це щука написала, яку він їв напередодні з пивом? Істерічка, тебе на голову взагалі не налазить, те, що ти говориш, ти що взагалі? Та ти больна, тобі лічитись треба. Боже, як я згадаю, в мене паніка починається. Ні, не лізьте. Ні. Ні, ну, якщо тобі хтось, якийсь придурок поставив тобі лайк, хто це? Ти, мабуть, що його знаєш, а ну покажи з ним свою переписку. Ага. Він не боїться вас втратити, це він куку. Подивіться, яка дубка в моєї, а? Подивіться! Він не дозволяє носити відвертий одяг, щоб я не застудила собі поперек. А що, в тебе поперек, а не вздовж? Але якщо подивитися на Вадіка, він не виглядає як жертва аб'юзу. Я його навіть трошки боюся. Поїхати так, просто... Боже, він такий добрий, він не міг так зробити. Я додому прийду. Боже, ні! Дорослі дівчатка! Як я рада, як я рада. Чого це? Тому що в нас сьогодні дорослі дівчатка. Ой, Ольчик, як я рада тебе бачити. Та я тебе, давай засосемося. Бачиш, який короткий шлях від радості. В мене так. Слухай, Оль, я, чесно кажучи, думаю, що в нас трохи перебор з ржачем тупим. Ми все-таки дорослі, зрілі дівчата. А що ми останні рази ржем? Я сьогодні пропоную тему серйозно. Добре. Я без жартів. Та щіть голку з ниткою, я зашию собі рота. Ні, ні. Ця тема стосується чоловіків. Тут ми тобі рота не зашиємо, ма. Добре. Але я б хотіла поговорити з тобою. В нас просто шалена купа запитів від жінок. Що вони хочуть? Стосунки. Стосунки. Але жінки – це тупо диво. Досі не можуть розібратися, де оці червоні лінії, за які не можна давати чоловікам переступати. Бо дійсно наше виховання жінок більш зрілих, воно тягне за собою те, що ми виховуємо і своїх синів, і своїх дочок. Так, що є якась паламка, розумієш? Поламаність у стосунках, тому що є червоні лінії, за які, якщо чоловіки переступають, тобі погано. Я пропоную сьогодні про це з тобою поговорити. Так. Давай сьогодні спробуємо трохи попереступати, але я думаю, що для початку нам треба випити. Нам треба випити, тому що у нас сідр. А сидр – це малоалкогольне, яблучне, винце, трошечки газоване, свіже, не дуже солодке. Так, і в мене сьогодні смак грушки, а в тебе? Слухай, ну це прикол, тому що в реальний яблуневий сидр сьогодні ще вони додають малину і лайм. Тобто я собі наливаю традиційний типу яблучний сидр, а ще з смаком малини і лайму. Мені навіть наливати його подобається. Ой, клас, дуже смачно. Боже, давай. Смачно. А ну дай я тебе сосну. І він освіжаючий, дивись який. Попробуй мене. Ой, намішаю зараз. Ні, мені мій сьогодні під настрій дуже заходить. Ой, дякую, Сидр Сомерсбі, за те, що ви нам так непогано створюєте настрій вже не котрий випуск дорослих дівчат. Ту-ду-ту-ду-ту. З чого б його почати? Давай з особистого. Давай. Які особисто твої червоні оці флажки, пропорції, на які, якщо воно відбувається в стосунках, в тебе, ну не знаю, в мене наливаються кров'ю очі і зжимаються кулаки, бо є речі, які я не переношу в стосунках з чоловіком. Безвідповідальність. Номер один. Угу. Це в чому проявляється? Чоловік безвідповідальний по відношенню до тебе, але спочатку, коли вони закохані, вони наче до тебе відносяться відповідально. А що таке відповідальність? Але коли ти бачиш, як вони поводяться з іншими людьми, для тебе це повинно бути сигнальчиком. Ну, наприклад, коли він домовився про якусь важливу зустріч, для нього це дуже важливо, але ви там десь загуляли і все таке, і він каже, ой, давайте перенесемо, бо в мене там щось случилося, там щось відбулося, перенесемо на слідуючий раз. Це значить, що зараз в нього в пріоритеті ти. Але коли закінчаться гормони, те саме буде з тобою. Безвідповідальність – це коли він щось пообіцяв і не зробив. Коли він пообіцяв, що ви там кудись поїдете, а потім, а давай ми це не будемо робити. Або він тобі щось допомогти пообіцяв. Допустим, тобі треба було, я тобі це все зроблю, і потім ти чекаєш, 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 а це не відбувається, не відбувається. Допустим, мені потрібна зимня резина, так? І тобі каже хлопець, я все зроблю, в мене є там одна фірма, я тобі все зроблю, я заберу твою машину і все це зроблю. І цього не сталося. Або він перебуває свою резину, а тобі навіть не пропонує. Або він, ну, коли він щось обіцяє, і він цього не виконує. Гірше ще того, коли ти щось його просиш зробити. Так, це вже взагалі. Не бігати, будь ласка, коли ти їдеш з роботи, купити мені, там, не знаю, мигдалевого молока, бо зранку я хочу додати його каву. Ти запам'ятав, я хочу мигдалевого молока. Так, звісно, що я, дебіл, не запам'ятати це з 3 разів. Що по мигдалевому молоку? Ой, я забула. Ти знаєш, був дзвінок, я так... Але це не червоні пропорції. Це... Я про червоні пропорції, от, наприклад, коли він слідкує за тобою. Ой, ну це подожди. Ми ж йдемо... Подожди. Давай почнемо з лайтового. Ну, бо оце все не виконав і не купив молока, ну, це таке. Як? Це... А це потім вильється в те... А перейдена лінія, це вже не, ну, невозвратна. Розумієш? Ну от коли немає жодної пари в моєму оточенні, жодної пари, в якому б, якщо чоловік слідкує за жінкою, тобто він відслідковує її телефон. Це ужас. А коли він підбирає, зламує код доступу до її соцмереж. Коли це безпідставні ревнощі настільки сильні, що, не знаю, до келиха шампанського може її ревнувати. Коли це щось... Типу, здається, зрозуміли лише цим двом, і жінка це вибачає, терпить і, власне, може пояснити. Він мене любить, він боїться мене втратити, тому він лізе, блін, своїм носом везде, у все. Жахлива ще річ, це коли чоловік, на мій погляд, просто жахливо, мерзотно, коли чоловік переносить провину на свою дружину, на свою партнерку. Тобто він десь налажав, ну я не знаю, там, не забрав дитину з садочка, бо ти мені не нагадала, бо ти не сказала, так, це ти винувата. Це для мене теж жах. І коли чоловік не чує. Тобто він абсолютно не чує ні жіночі «ні», ні жіночі якісь спроби його переконати в чомусь, ні от аргументів. Тобто коли немає діалогу, чоловік каже, так, чекай, я сам все знаю, не лізь. Тобто другорядність і другосортність жінки, коли підкреслюється. От для мене особисто це червоні лінії. Я давай, дуже... давай особисті історії. Ну, з того переліченого в мене мало що є, але в мене з чоловіком дуже важкий до повномасштабного вторгнення був діалог. Зараз він дуже сильно змінився, він мене почав чути. А до того він не чув. Я кажу, дивися, прекрасно, що в тебе є позиція. З будь-якого приводу. Але вона в мене теж є. Він мене просто не чув. Було так, як він собі бачить світ. Зараз це в нас змінилося, і це змінила війна. Але до того передувала 19 років, і мені було дуже важко його переконувати. В нас були і з мого боку, і з його боку в кризових ситуаціях оці... кончені, каюся, моменти, коли ми піддивлялися телефон. Ми з Тимуром тоді зрозуміли, хочеш втратити партнера, залізай в його телефон. 100% догма. Не буває 95% так, а 5% так. В 100% випадків хочеш розлучитися з партнером, заліз в його телефон. Вадіка, лазиш в телефон? А він в мій ніколи. а нащо ти це робиш? Просто, щоб бо знати, там, що я закончу там свою думку, тому що я ти нічого там не находжу. Стопудово знайдеш там так, а я нічого ні разу не знайшла. Що навіть якщо воно не так, ти собі якось і це розфантазуєш, і буде здаватися, що це там ну, якісь приводи для ревнощів. А що наш Вадік взагалі... Нічого, там, нічого там нема. Взагалі нічого. Я навіть хочу знайти там щось, щоб сказати «Ха! Дивися!» Я пам'ятаю, ну, у нас була криза, ми вже роз'їхалися, і я, звісно, коли ми роз'їхалися, я полізла в телефон, і йому писала, ну, якась шизофренічна кількість дівчат. Ну, тобто, якщо відкривати його там месенджер, там були просто одні дівчата. Художниця, там, дизайнерка, ще хтось, письменниця, поетеса, всі. І от вона йому там пише, я так би хотіла з тобою зустрітися хоча б один вечір, хоча б один там якесь побачення. А і він їй відповідає смайликом, дужечками такими, я думаю. Може, він від вежливості, знаєш, відповів. Так. Я думаю, а нахіра, от нахіра відповідати? Да. Нічого, що ми вже там жили по різних хатах, але я все одно... Контролювала. Ну, як каже Арестович, у жінки є трикутник. Боже. Контроль, тривога і кастрація. У жінки? Да. Тобто, чому? Ну, вона вічно тривожиться, вона хоче контролювати свого партнера, і вона хоче йому підрізати яєчко. Я взагалі не хочу. Ну, це ти, як ти це з психологом обсудиш. А в мужчини, в них по-другому. В них там сумніви, бездіяльність і бігство. Да. Оце в них три таких теми. Друзі, бачите, що трохи затемнено, що ми такі інтимні сьогодні. Ну, не ми з тобою, а атмосфера. Ми змістилися у парк-холі в іншу локацію. Тобто ми настільки любимо парк-хол, нам настільки тут кайфово, що коли ми побачили оце нове... Що ми вирішили тут жити. Парк-хол. Він називається Рест Холл. Тут красивезний ресторан, барна стічка, амфітеатр. Тут можна проводити закриті вечірки, можна відкриті вечірки. Все, що захочете, можете проводити, бо тут дуже затишно, класно. І мені здається, що і для дорослих дівчат цей куточок теж дуже такий підходящий. Дякуємо. Так. Жінки. Які найбільші виправдовування всього того, що ми от зараз сказали, як неприпустимі поведінкові прояви чоловіків? Коли дуже сильні ревнощі, як виправдовуються жінки? Що він любить мене. Турбується. Так, турбується. Да. Це неправда. Це контроль. Це абсолютний контроль, це вас хочуть контролювати, і це його... А, не контроль – це турбота. Це його невпевненість в собі. І він думає, що якщо він буде це все перевіряти, то він обрубає все спілкування з твоїми подругами, з твоїми друзями, він всіх полів. Він нащо це робить? Він це робить для того, щоб в тебе, окрім нього, не було більше ніяких інтересів. І так він хоче тебе ізолювати від абсолютно будь-якого спілкування. І це говорить не про те, що він тебе любить. Це говорить тільки про одне. Це невпевнений в собі чоловік, який боїться суперниць, який не дорослий. Тому що коли людина... Ти не впевнений, що ти будеш з ним поруч, в принципі, в здорових стосунках. Коли людина здорова, вона в собі впевнена, і вона хоче побудувати здорові стосунки, йому не треба нічого контролювати. Тому що він знає, що двері завжди відкриті. Так? Якщо тобі щось не сподобається, іди собі, воно двері, я нікого не тримаю. Контроль – це не турбота. Ревнощі жінки виправдовують тим, що бодай він боїться мене втратити. Це так мило, коли він, ну, навіть якщо хлопчина пройде. Коли він скандал тобі за лайк устроїв, що ти комусь поставила лайк, або, бо ні, це якщо ти поставила лайк, все, це взагалі кошмар. Якщо тобі хтось, якийсь придурок поставив тобі лайк, хто це? Ти, мабуть, що його знаєш, а ну покажи з ним свою переписку. Ага, там, я не знаю. Капець. Ну, це зовсім нездорово. Це він не боїться вас втратити, це він ку-ку. Це він просто кончений, то правда. Приниження. Ну, я була б і рада сказати, що настали часи, коли про приниження говорять лише те, що це є приниження і це погано. а ніхт. Все одно жінки сьогодні вважають, що якщо хлопець при друзях скаже їй: ти так одягнулася на свою товсту дупу, це сукня, це жах. Подивіться, яка дупка в моєї, а? Подивіться! Або щось там, що за зачіска? Ти себе в дзеркалі бачила? Або ой, ну вже закінчуй їсти, вже кінець. І ти говориш, в смислі, я товста? Ні, ти ще не товста, але якщо ти продовжиш їсти, то ти будеш товста. Іди в жопу! Іди просто в жопу, подивися ти на свій жирний живіт. Або, чуваки, при моїй не багато розмовляємо, бо там клепки не дуже, вона нічого не зрозуміє. Будь-який вид приниження – це ваш зелений квіток, щоб від нього йти назавжди. Або газлайтінг, коли людина тебе робить винуватою і дурною, що ти зробила, допустим, він зробив якусь фігню, реально, ти його спіймала на переписці з жінкою, чи, там, я не знаю, ти в нього знайшла презервативи в машині, чи не використані, чи ти щось там, і тобі твій партнер починає з тебе робити ідіотку. Що ти больна, що це все ти ненормальна, ти придумуєш. Це взагалі тебе на голову не налазить, те, що ти говориш, ти що взагалі, та ти больна, тобі лічитись треба. Це конкретний газлайтинг. По-перше, ця потвора випутується з того, що він зробив сам. А по-друге, він хоче перевернути і зробити з тебе винувату. Тож, ви дивитеся дорослих дівчат або давно, або тільки почали. Ну, ви знаєте, що у нас з Олею завжди є і свій досвід, і своя позиція, і своя думка. І вони не завжди є там суперправильними або збігаються з вашими. Ми завжди на цьому наполягаємо, це наше особисте життя. Врешті-решт, кожна з нас до своїх шлюбів нормально так лайна вкусила. Розкажу одну історію. В мене був такий ревнивий парень, отой кончений. Ще колись. Який спалив твою хату? Так. От я тобі просто розкажу одну історію. Я коли замовляла їжу в ресторані, я не повинна була дивитися на офіціанта. Ти шутиш. Ти жартуєш. І коли я однажды підняла очі на офіціанта, щоб щось сказати, мені в голову полетів пакет з соком. Серйозно? Ага. Воно кончене. А чого ти не йшла одразу від нього? У мене не було орієнтирів. Мені було 16 років. Ну, тобто ти вважала, що це нормально? Ні, я розуміла, що це нормально. Я потім пішла, і тому мені спалили хату, розбили голову. Але поки я не йшла, мені поки що бумажний пакет в голову летів, розумієш? Я тоді, якби я розказала мамі, це, до речі, як важливо створити відверті стосунки зі своїми дітьми, тому що я мамі цього не розказала. Якби я мамі це розказала, вона пішла і відірвала йому сама голову, розумієш? Ну так, до дітей ми дійдемо. Але я про це мовчала. Чого? Ми зараз прикладом говоримо. А хрен його знає, бо голови не було, бо була дурна. Я згадала, в мене є знайома, от реально, без брехні, її чоловік телефонує їй кожні 10-15 хвилин. З нею не можна вийти на обід. Наприклад, якщо з нею посидіти 2 години, а годину 45 вона буде йому відповідати: так, сиджу з Машею, все нормально, да, сирочок їм, да, все нормально, все, ну я ж сиджу з Машею. 15 хвилин. Ну що ти, діти? А він бездільник, він ніде не працює? Ні, в нього купа бізнесів. Він там стоїть на якомусь... Боже, я гляну на це є час. Я думаю, що отако слідкують тільки бездільники. Ні, це з головожить. Ну що ти, діти? Я з Машею, я ж тобі сказала, ну нащо ти дзвониш? Ну, господи, ну дай посидіти. В нас, я за 1,5 години, от твій водій стоїть, він тобі все докладає. Ні, що ти, поговори зі мною, слухай, в мене там сьогодні щось голова болить, щось в мене тиск, там отаке. І вона, він просто її тримає в полі своєї уваги безкінечно. Вона втомлена, вона виснажена, вона не може нічого, вона якщо щось робить, кудись йде, вона обов'язково має писати. Що тримає людину з іншою людиною? Я тобі скажу. йому так потрібна увага. Зато він просить лише моєї уваги, лише я йому потрібна, лише в нього від мене така залежність. І от як цій жінці потім жити? Це капець. Да. Боже, я хочу просто сказати про те, що я, коли це все слухаю, я розумію, який в мене крутий Вадів. Він мені дзвонить один раз в день. Мало того, якщо я йому говорю, що я зайнята, він каже «вибач», і буде ждати стільки, скільки потрібно. А якщо не візьмеш слухавку? Взагалі не проблема. Можу не взяти слухавку і він ще раз подзвонить, може два рази ще подзвонить. У мене якщо... подруга може, не знаю, на голові в йозі стояти, але якщо телефонує чоловік, вона все припиняє, біжить відповідати. Чому? Ну як я не відповім? Ну таке. Такого дуже багато. Як? Ні, мені є один раз на день іноді на телефон. Ні, ну зараз він інший. Зараз взагалі, коли мій чоловік пішов в лави ЗСУ, він змінився повністю. Він зараз став відповідати всім моїм потребам, що я йому задвигала. Я завжди. Я ж скільки, кілька років тому вже тобі розповідала про те, що мені мало уваги, мало романтики, мало там слів, мало зелених, мало рожевих саплі. Він сьогодні, ну, по-перше, я дуже прошу його мені писати о 9 ранку, о 9 вечора, щоб я не сходила, не з'їжджала з глузду. Але він пише мені «кохана», він зізнається мені в коханні, він пише про те, як він сумує. Ну, от зараз, ну, такі трагічні часи, і я отримую від чоловіка те, що я хотіла до цієї клятої війни просто в мирні часи отримувати. І якщо так, я не підходжу, я йому завжди можу написати, там, зайнята, передзвоню. І навіть іноді можу не передзвонити. У нас здорові завжди в цьому були стосунки. Завжди. Слухай, от до чого, власне, був цей пролог про те, що в нас кожної свій досвід. Да? І кожна по-своєму розуміє стосунки з чоловіком. В нас нова гра. Так. Не повіриш. Орел і решка. Ти хто? Орел і решка? Я орел. Орел це що? Це оцей дядько. Дядька орел. Так, а я тоді оце двоєчка, буду решка, да? Так. Дивися, якщо випадає орел, тоді зараз нам Оля буде зачитувати, на погляд жінки, неприпустимі червоні лінії, червоні пропорції. Але та, чия випадає монетка, намагатиметься захистити ці червоні пропорції або знайти принаймні 3 аргументи на користь того, що всі жінки вважають ніг. Поїхали? Поїхали. Що робити? Підкидай. Так, все, ти захищаєш. Я захищаю. Поїхали, питання. Чоловік під час побачення попросить платити кожен за себе. Він сучасний, бо зараз всі молоді знають, що якщо жінка досягла рівноправ'я, то якщо він платить і вона платить, це прекрасний шлях до партнерських стосунків. Це дійсно питання. От будь-яка дівчина зараз, там, 16+, 18+, до 30, вона вже скаже, це нормально. В нашому випадку, ну, тобто мозком я вже розумію, що це, ну, нормально. Я ж сама хочу бути самостійною, незалежною жінкою. Сама заробляю, сама можу не тільки за себе заплатити. І за всю компанію. Я ж цього сама прагнула. Що тут ненормального, якщо ми там з чоловіком на побаченні кожен сам за себе заплатить. Мені, звісно, легше буде за нього самі заплатити, бо я нічого просто вже не можу зробити зі своєю психікою. Бо мене виховали в тому, що за мене має платити чоловік. Тобто в нашому випадку це вже вік, вибачте, вік і виховання. Але дійсно в тому прямо ж такого жахливого немає. Але з точки зору 40+, це... Чоловік – ні. Це ні. Ні. Це ні. Ні. Ні, не так, кидай. Давай я кину. Так. О, я захищаю. Давай. Так. Ви у компанії друзів. Твій хлопець пожартував над тобою з посилом, що ти дурненька. Це виставило як жарт, але тебе зачепило. Ти просила його перестати, він продовжує. Ой, це жарт, не накручуй себе. Боже, дякувати Богу, що не я захищаю. Боже, який в мене веселий хлопець. Він буде так жартувати. Він такий веселун, Боже, Петросян. Петросян! А те, що ти виставлена в поганому абсолютно, що це аб'юз, що це приниження тебе. Зато нам до його, на моєму фоні він виглядає красивим і розумним. А ти, типу, дурко. Ну що, ну дурко, а що робити? Я навіть не знаю, я ж люблю. Ну ти ж так не вважаєш, ти просто захищаєш тому, що гра, правильно? Ну тому, що це дебільна гра, да. Так, кидай. А, ага. Молодець, я захищаю, добре. Чоловіку не подобаються твої друзі, а тобі його. Оце мені захищати треба. Ви починаєте зустрічатися, кожен в своїй компанії, по вихідних. Так, треба це захистити. Да, якщо йому не подобаються мої друзі. Бо він настільки закоханий в мене, що йому не байдуже, з ким я спілкуюся і хто погано на мене. Звісно, вони ж всі твої подружки проститутки, понятне діло. Вони ж тільки так. І затягнуть тебе в свою проститутську багнюку. Я не знаю, як захищати, коли чоловік зараз забороняє. Ну давай, як? Диви, як? Мені дружити з моїми друзями, як це захистити? Ну, окрім того, що він не хоче, щоб поганий вплив. Я ж тобі захистила тільки що, диви. У мене такого немає, але я... Відбила всіх друзів у свого чоловіка. Я ніколи не казала йому, що вони придурки. Він сам! Я відбила, і він сам. Класика. Він сам. Я ніколи йому не казала, що вони дурні. Або що з ними погано. Ти ж кажеш, що ти відбила? Ну, тому що він весь час хотів проводити зі мною. І ці люди просто якось розтворилися в житті. Тобто ти несвідомо відбила? Несвідомо, ні. Але він мені дозволяє з усіма. І тепер ми дружимо з моїми друзями. Ось так. Я не знаю, це я його зааб'юзила чи ні. А ти не переживала через те, що він перестав з друзями спілкуватися? Мене що, є час переживати за його друзів? Я працюю як та лошадь. Ні, це не свідомо було. Просто він хотів зі мною проводити весь свій час. І тому ці люди десь поділися. І тепер ми дружимо з моїми друзями. І бачимося з його друзями тільки раз у рік, коли в нього день народження. І то... Я тобі скажу так, коли я виходила за нього заміж, його гостів було 250 людей, а мого 10. Зараз, коли в нього день народження, 30 чоловік моїх друзів і 3 його. Ну, скажи, отак вийшло. Це я його зааб'юзила чи ні? Так. Ну, тоді я аб'юзер. Але якщо подивитися на Вадіка, він не виглядає як жертва аб'юзу. Чесно тобі скажу, я його навіть трошки боюся. Ну, чого? Боюся і Вадіка. Ти серйозно боїшся Вадіка? Боже, він добряшка. Він такий добряшечка. Трошки є така. Ти що? Ну, коли ми в тебе на день народження, зранку, коли ти спала, ми попиталися щось там з ним поспорити, він сказав, спокійно, я говорю. І ми такі з Тимуром. Серйозно? Але він ніжно це сказав, але трошки жим-жим було. Поїхав так. Боже, він такий добрий, він не міг так зробити. Ні, він спокійно сказав, дай я договорю. Додому прийду. Боже, ні. Я перейду додому, я тобі, блін, зроблю. Ти що мені взагалі? Тепер на місці Вадіка я б напряглася. Ні, він по-доброму сказав, але дай договорю. Все. Ну то ти ж, навірно, перебивала його, як мене. О, бач, тепер газлайтинг. Я теж не допускаю, не припускаю, щоб чоловік мені розказував, з ким мені товаришувати, спілкуватися, таке інше. Він, Тимур, не може мені сказати, мені людина не подобається. Він може там кілька разів за весь наш шлюб сказав, ти впевнена, що це нормальні стосунки? Це про мене було? Ні, боронь Боже. Ти впевнена, що ця цьолка нормальна? Ні, це стосувалося проєктів, які я там обирала, вести чи не вести. І він був абсолютно правий, що ті проєкти мені не підходили, але я ж все одно вирішувала, я робила сама, а він казав, типу, ну ти впевнена, що тобі це потрібно. Це стосувалося лише проєктів. На побаченні чоловік надто багато говорить про колишню і дуже негативно про неї відзивається. Це ще гірше. Ладно, він просто про неї говорить. Моя колишня там любила, не знаю, по ранках мені млинці робити. Але ці млинці були такі несмачні. Вона так гімняних, блін. Обговорювати колишню, Жінки іноді самі питають про колишніх, бо жінкам теж кортить. Але коли чоловік сам заводить цю розмову і ще їх отак от її виставляє в такому світлі, моє ні. Боже, чому я така ні. А в твого хлопця є близька подруга. Ой, він з нею проводить багато часу. Ні. Багато про все розмовляє. Не треба ніяких нам подруг. Щас. Я б, мабуть, що потрималася, подивилася б і потепоршувала. А я б нічого навіть і не дивилася. Нафіг, заблокувати швидко. Чому? Диви блок, до свидання. А я скажу так. Чому ні? Поїхали. Так. Тепер я. Давай. Він постійно перевіряє твої соцмережі і смс в телефоні. Жах. Як це захистити? Боже, яка прелість. Це він просто настільки бездільник придурочний, що він думає тільки про мене. Він любить тільки мене і хоче, щоб я спілкувалася. Боже, яка дурна гра. Боже, як це можна захистити? Ну, жінки ж це захищають. Він думає тільки про мене, він не хоче, щоб мене скривдили. Ой, а я знаю, а ще більше жінок каже, та що там, в мене нічого нема, мені нема що приховувати, хай дивиться. А те, що це просто порушення твоїх кордонів, вони не думають, це неприпустимо. Добре, ми проговорили про соцмережі і проговорили про телефон, але є ще така штука. Ось він гортає, да, телефон, ну там щось переписується, і ти така, типу, раз, а він, типа, що таке? От що ти скажеш? Що ти дивишся? Ніколи такого не було, але я так роблю завжди. Заглядаєш? Він коли загляне, я роблю так. А що тобі там треба? Він каже, нічого. Я кажу, ото й нічого. А якби так чоловік зробив з тобою? Ну він так не робить, бо, по-перше, йому треба спочатку очки надіти. Це цілий процес. Якщо чоловіку так каже, ні, він щось приховує тоді. Мені б не подобається. Мені так теж не подобається. Мені так не подобається. Але краще взагалі не дивитися в ці телефони. Боже, як я згадаю, в мене паніка починається. Ні, не лізьте. Ні. Ні, ну треба знати, що там, ти що. І що від того? Ну все ж, контролюєш і все. Нащо? Що було? Нащо контролювати? Значить, не довіряєш. Значить, все, розлучаєтеся. Чого не розлучатися? Якщо ти не довіряєш, як жити? Ти втрачаєш спокій, абсолютно. Чого не довіряєш? Просто подивитися і все. Так, просто подивилася, а там смс-ка досі на мені твій запах. І що ти зробиш? А може та щука написала, яку він їв напередодні з пивом? Ні, ну це вже в тобі в куку. Ні, краще не дивитися. А, бросай. Та не важливо, давай разом. Хорошо, я. Давай, що я захищаю? Що твій партнер не хоче, щоб ти працювала. Хоче, щоб ти сиділа вдома, відпочивала, кайфувала. Так що він мільярдер? Хай треба, що хоче. Боже, буду ходити по ямах. А якщо ні? Я дивлюся. Якщо він працює на 3 роботах. Хочеш, я тобі скажу? Я коли дивлюся на цих... Мільярдерів? Цих тьолок, які кожен день. То вона, блін, в Біаріц. То вона на Багамах. То вона на яхті. То вона там ще десь. Я думаю, боже, йопересете. От людина кожен день висипається. Вона кожен день релаксує. Її возять. Ти заздриш чи що? Заздрю страшне, розумієш? А потім собі сижу і думаю, а якби мені так? От я б хотіла не їздити в Полтаву на концерт, а поїхати на Багами. Так. Ну ні, я б могла на Багами, ну я так люблю Полтаву і полтавчан. Ну, бачиш? Ну, так. В чому тут прикол? Вони не просто кажуть, сиди вдома, тому що я сказав. Вони ж це в обгортку того, що кайфуй, відпочивай, в тебе є це, я буду виконувати всі твої бажання. Просто насолоджуйся класним сном, кавою по ранках, дитячим сміхом, тим, для чого створена моя кохана. І на початку стосунків це, мабуть, що здається дуже кайфовим. Але потім це виходить чистим аб'юзом. Моє ні. Моє абсолютно ні. От цікаво. Він запросив тебе на побачення. Ти відмовляєш, кажеш ні. Він все одно приїжджає зі словами «Так, ти відмовила, але я сильно хотів тебе побачити». У мене низька культура відказу, я піду. Але ти не зібрана, в тебе герпес на губі. Ти ж відмовила не просто так. Ти ж відмовила, тому що ти не хочеш йти. Герпес на губі, то тепер хай він буде у нього. Ну він же сам поліз. Я от думаю, щоб я... А він сидить і вже каже, тут білі троянди, і твоє улюблене шампанське. Якщо я відмовляю від побачення, значить я не хочу це побачення. А я на одну хвилиночку, ну будь ласка, просто вийди. Ну просто вийди на одну хвилиночку. Ти не хочеш, але я дуже хочу тебе побачити. Ні, я проти. Моє ні. Та й моє теж ні. Я просто зіграла цю історію для тебе. Чи подобалися ваші чоловіки, ваші мами? Моїй мамі ніколи нічого не подобається. Моїй мамі навіть я не подобаюся. Моя мамочка всіх любила, моїх хлопців. Принаймні вона так казала. Що вона думала, я не знаю. Вона всім казала: "Здравствуйте, очень рада, Людмила Павловна". Людмила Павловна. Дорослі дівчатка! Коли Маша мене знайомить зі своїм очередним хлопчиком, а в неї вони прям там веєром міняються. Так був вже постійний. Ну зараз вже постійний. Хороший, до речі, хлопчик дуже. Мені дуже важливо, щоб він її не мучив. Щоб він про неї піклувався, щоб він її не доставав, щоб він її не аб'юзив. І якщо такий хлопчик знаходиться, то він для мене хороший. А якщо він отака бредота, то в неї бредоти не було. Якщо чесно, вона всіх оце під себе підмінає, все робить як мать. А якщо б тобі не сподобався хлопець, як би ти себе повела? Ну я не знаю, ну що? Що, я вбила б його чи що? Сказала б, це поганий хлопчик для тебе, візьми другого, дивися, боже, поляна мужиків. А я не знаю, що б я робила, якби він мені не сподобався, чесно. Бо я розуміла би, що моїй доньці він подобається, в неї кохання. Це дуже важливий період для будь-якої дівчини. І розбити серце її, він, якщо захоче, він розіб'є, але це її життя, і її помилки, і її досвід. Або якщо розіб'ю її серце я своїми постійними настановами, так кудахтанням, що він негідник, то я зруйную повністю з нею стосунки. Це для мене важка тема. Я, мабуть, що? Дам їй з'їсти це гімінце самостійно. Так, як я їла своє. Мама просто казала: "Донечко, ну дивися, мені здається, що там, від нього може бути образи чи ще щось, але ти дивися сама, донечко, дивися". От я і дивилася, я, власне, мамі за це вдячна, мабуть, що. Кидай, давай я буду захищати зараз. Зараз я буду захищати, без монетки. У мене болить серце. Про Багами подумала. І заболіло серце. Або про Полтаву. Правильно робить. Правильно. Я б сказала, знаєш, як би я захистила? Я б сказала, він просто знає про те, що в мене криві ноги, і він просто не хоче, щоб надо мною сміялися всі люди. Він молодець. А я думаю, що захистити ще можна так, що він не дозволяє носити відвертий одяг, щоб я не застудила собі поперек. А що, в тебе поперек, а не вздовж? Я не знаю, що вигадати, коли чоловік вже забороняє. Так, що піклується про моє здоров'я, отак от. Все. Ну мені взагалі все, що забороняє чоловік, я не можу це витримати. В смислі забороняє? Давай я буду забороняти йому дихати. Ну що це таке? Забороняє чоловік жінці. Як в наш час можна... Людина забороняє людину. Ти хто мій? Я що, твій раб? Що ти мені щось забороняєш? Щоб жінки живуть в таких стосунках і рахують це нормальним. Дівчата, це ненормально. Оля, це зріст сьогоденних запитів жінок. Я ж це не з неба взяла. Це жінки нам пишуть. І фундацію багато пишуть, і психологам нашим ставлять такі запитання, і пишуть нам в директи, на Ютуб. Я говорю про сьогодення. Я б з тобою, знаєш, після цього всього поговорила, чому так стається. Тому що чому це чоловіки це роблять? Чому взагалі це все є, ну, це ненормально, але чому це? Бо наш соціум – це сприятливий осередок для… Я думаю, що все це відбувається, тому що в нас дуже часто жінки залежать від чоловіків. Матеріально? Коли ти не залежиш від чоловіка зовсім, то ти не будеш цього терпіти. Але якщо ти залежиш, то це й починається, а куди я піду, а кому я потрібна, а я буду це витримувати, тому що, а що мені робити, а він же платить за дітей, а він платить за наше утримання, а він платить за квартиру і все таке. Добре. Тому що ти не будеш це терпіти від людини, якщо ти від нього повністю незалежна. Так вона хотіла йти працювати, він їй не дозволив на початку. Це замкнене коло. Замкнене коло. Ні, я не знаю. Я не розумію, як... Ні, я знаю, це треба мати сили, впевненість розірвати це коло і йти починати все з нуля. А це в нашій країні дуже важко, бо в нас країна, а зараз особливо вона економічно абсолютно не, скажімо, на нижчому рівні. Жінці влаштуватися на роботу дуже важко, підтримки соціальної для таких жінок немає. І от жінка з двох зол вибирає от ту, де вона буде потерпати від домашнього насильства, аб'юзу. І це я б і рада романтизувати, що просто піди. Піди від нього. Так, від нього треба йти. Від кривдника треба йти. Жити з такою людиною просто дуже небезпечно. Ну, це дуже небезпечно. Але треба бути реалістами. В нас напрочуд страшна історія і економічна, і соціальна. З усіх боків жінка не захищена і не підтримана з цього боку. Тому я... я продовжую працювати з суспільством, яке підтримує жінок. Я так радію, коли, наприклад, жінці допомагає розірвати коло її мати. 90% жінок не йдуть до матерів, тому що в 90% випадках мама скаже, ну, я так жила. І ти живи. І подруги мої так живуть, і ти живи. А що, а де ти знайдеш кращого? Ну, підеш ти зараз від Колі. Вася буде такий самий. Бо Коля і Вася, вони всі однакові. Кому ти потрібна з дітьми? Кому ти потрібна вже така немолода. Боже, дівчата. І все це звучить від матерів. І ці всі штуки про поводу того, що кому ти потрібна з дітьми. Є такі жінки, які з чоловіками потрібні. Або ще є мені відомі випадки, коли допомагали подруги. Коли подруги отак свідомо брали за руку своїх подруг, які потерпають від аб'юзу, і просто, просто займалися ними, поселяли в себе, допомагали з дітьми, допомагали грошима, займали. Ну, це дуже велика справа – витягнути жінку від аб'юзивних стосунків. Але є один шанс з цього вигризти – це виховувати своїх дітей. Так. В тебе немає сина, в мене є Сашко, син мій. Але в мене є дівчата, тож... які бачать, як себе поводить по відношенню до мене їх тато. І я впевнена, що аб'юзивні стосунки для моїх дівчат будуть неприйнятні. Ну, от Маша і Аліса сьогодні знають, що їм робити, якщо вона залишилася з насильником наодинці, якщо її покликав в машину якийсь незнайомий. Вони не підуть, вони не будуть розмовляти. Якщо сказали, слухайте, дівчата, ми їдемо далі на вечірку з однією компанією, да? Поїхали з нами, ми вас підкинемо. Що робити, якщо там дають якісь незнайомі напої? Ти з ними про це говориш? Як же? Як вони сприймають? Дуже добре, вони все знають і вони, звісно, що Аліса, поки що ми з нею ведемо розмови на тему, що її тіло – це її приватна історія, нікому не можна давати. Ти сама завела ці розмови, чи вона до тебе прийшла? У нас дуже відверті відносини, і ми про це говоримо. Маша вже доросла, їй 18 років, слава Богу, нікуди, ні в яку халепу вона ще не попала, але ми з нею говоримо про те, що не пий незнайомий напій, ти повинна бачити, що тобі наливають. Вона вчиться в Англії, звісно, що там навкруги дуже багато курять марихуани і все таке. Звісно, мені подобається, звісно. Ну, це зараз це роблять, давайте про це говорити відкрито, давайте будемо говорити, ні, цього не відбувається. Це все відбувається, і не тільки за кордоном, і в нас це теж відбувається. Про це треба говорити, я завжди про це говорю з нею. Вона, все поки було нормально. Тому не знаю, я справилася зі своєю. Ти дуже правильно сказала, що модель поведінки батьків – це є кращий показник. Ми ж народили Сашка, вже ми були такою свідомою парою, мені було 35 років, Тимуру майже 40. І от дуже прикольно це Ну, в Нанусіка я до кінця своїх років буду просити пробачення за те, що ми їй мало приділяли уваги. Тимур більше, звісно, приділяв уваги. І я завжди це виправдовувала, мовляв, чоловік повинен з донькою, тато з донькою проводити більше часу, тому я можу робити свою кар'єру. Але от з Сашком ми прям партнери були з ним, розумієш? От прям я все більше і більше зараз бачу пар, які займають позицію партнерських стосунків. Ну, тобто в нас абсолютно нормально, коли я Тимуру там кажу, ну, звісно, в нас Сашко, як і будь-яка дитина, абсолютно, і коли бачить гаджет, в нього руки трусяться. І я кажу: Тимур, слухай, я не можу впоратися, це твоя справа, давай, чуваче, я розумію, війна, я розумію, ти дуже зайнятий, окопи, всі діла, але сину ми дзвонимо і розмовляємо йому так, щоб він розумів, що 40 хвилин грати – це от тато, пояснюй. І це, ну, до сльоз просто іноді, коли він звідти його виховує, і все одно я не маю на себе все тягнути. І у нас дуже партнерські. І я маю сказати, що я дуже зараз тішуся, що більше і більше пар, особливо молодих, вони займають таку позицію. Я дуже радію, що все ж таки наше суспільство рушить в прогресивному напрямку. Дорослі дівчатка! Якщо завести розмову про, в принципі, аб'юзивні стосунки, все більше сьогодні жінок правильно роблять і наголошують на тому, що треба ще й виховувати синів розумно і свідомо. Тому що так сильно, як хочеться матері випестувати свого синочка, виціловувати йому сідничечки, заносити йому його сідничечки на кожному там розі з периною, матерям треба брати себе в руки і розповідати своїм маленьким синам головні правила. Ти не можеш торкатися дівчинки, якщо вона не дала тобі на те дозволу. Ти не можеш бити дівчат, хлопців просто так. Ти не можеш бити людей просто так, тому що тобі хочеться викинути свою злість. Якщо тобі подобається дівчинка, в мене у подруги там 10-річний хлопець, він закохався в дівчинку, їй там 12. Закохався страшенно, це ж саме таке невинне кохання, а вона виявилася такою, ну, ми ж сьогодні поговорили про кривдників чоловіків і не дуже то заакцентували на тому, що іноді жінки вертять чоловіками так сильно, що серед жінок теж є нормальні аб'юзерки і кривдники. І от ми побачили ту картину, що ця 12-річна дівчинка крутила ним як могла. Дійшло до того, що він їй гроші приносив, в мами вкрадав і їй гроші приносив. Тобто ще треба чоловіків, хлопців, синів навчати тому, щоб він думав. Якщо йому не подобається, що з ним робить дівчина, він має сказати їй «стоп, я це робити не хочу». І я Сашка теж тому навчаю, що він має оберігати свої бажання, що ніхто не може їх поплюжити, ці бажання. Ну, власне, ми величезну програму записали з Юлею Єрмоленко ще на початку року. Подивіться, ось тут, там багато про виховання, статеве виховання, і буде дуже корисна програма. Але я тобі, знаєш, що, Олі, скажу наприкінці? Що ми з тобою щасливі жінки, бо ми сьогодні лише спирались на статистику, на чужий досвід. Бо нам, якщо чесно, дуже сильно з чоловіками повезло, пощастило. Дякувати Богу, я не можу, от я можу відкрити на всю країну сказати, що в мене не було аб'юзивних стосунків, про які б я могла 1,5 години зараз сидіти і не стримувати себе. У мене були до Вадіка. У мене був хлопець, який не давав мені співати, і казав, що всі співачки проститутки. І тому йому жінка-співачка не потрібна, тому він пішов в анал історії. А Вадік завжди мене підтримував. Ну ти вийшла, бачиш, ти вийшла з цих стосунків. Так. І ну, бо для мене було це доля нагородила тебе Вадіком. І ми дуже радіємо за всіх жінок, які вибудували класні, щасливі, здорові стосунки партнерські зі своїми хлопцями. А для тих, кому ще це не вдалося, ми дуже сподіваємося, що наш досвід і вся ця інформація, вона вам стала у нагоді. Бо єдиний страшний капкан кожної жінки, яка живе з кривдником, в тому, що вона його виправдовує. І вона думає, що це норма. І вона думає, що в когось гірше, а в неї ще й так сойдеть. Не сойдеть. І чим більше ми про це говоримо, тим більше наше суспільство розвивається і стає таким, яким стає сьогодні. Ми думаємо про те, як виховувати дітей, ми думаємо про те, як вибудовувати партнерські стосунки. Ми врешті-решт говоримо про це. І дуже в великому минулому ті часи, коли про це ніхто взагалі не говорив. А ми що? Молодці. Да, Оль? Так, Маша. Поцілуємося. Засос. Думала без засосу, але ніхто. За тебе, Оленька. За тебе, Машечка. І за наших прекрасних чоловіків, які ніколи не лізуть до нас у телефони. А то там таке не йшли. Тільки спробуйте. Дорослі дівчатка!